Якщо говорити в цілому про показники виконання бюджету міста Одеси, я буду говорити зараз за 9 місяців, то ми виконуємо і перевиконуємо плани. Ну, наприклад, за 9 місяців до загального фонду бюджету, а це основний показник, який аналізується по всіх місцевих бюджетів, надійшло 8 мільярдів 165 мільйонів гривень. Знов таки, що це за цифра? Якщо брати з плановими показниками, то ми виконали план на 105%, і у нас перевиконання 447 мільйонів гривень. Але також хочу відмітити, що планові показники цього року ми збільшили на 250 мільйонів. Тобто був за звітний період, було у нас перевиконання, ми взяли оту суму перевиконання, збільшили дохідну частину і на цей же обсяг збільшили видаткову. І саме це ті кошти, які ми направили на тероборону, на нашим військовим частинам, саме для захисту нашої держави. Можете сказати, за рахунок чого збільшилося? Можу сказати, було і збільшення податку на доходи фізичних осіб, але основні доходні джерела – це у нас акцизні податки. Знов таки, не тому, що іноді, наприклад, якщо б якийсь колега мене слухав, сказав би, що то ви, мабуть, неправильно запланували, що у вас таке збільшення. Але у нас минулий рік по акцизу у нас був деякий період, коли на пальне була нульова ставка, тобто складно було прорахувати. Це перша така велика сума, за рахунок якої було перевиконання. Друге, у нас збільшились надходження платежів по платі за землю, як по податку на землю, так і по оренді. Знов таки, якщо основні причини, звичайно, це можна пояснити в зв'язку з тим, що в минулому році у нас був спад цих по об'єктивним і по суб'єктивним факторам. Але в цілому вони, звичайно, об'єктивні фактори, тому що ті платники плати за землю, як орендної плати, а це багато платників, які в зоні нашого, будемо говорити, Одеського порту, це там, де перевалка зерна, вони в минулому році вперше за, своє існування, вони своєчасно не сплачували збір. І тільки як пішов, відкрився зерновий коридор, ми побачили надходження платежів. І в цьому році вони сплачували і зобов'язання цього року, і надолужували те, що вони не сплатили в минулому році. Тобто це такий, з однієї сторони, хтось каже, що це суб'єктивний фактор, але ми розуміємо, і в минулому році те, що було зменшення платежів, звичайно, це в першу чергу було пов'язано з отим, з тієї агресії. Знов таки, податок на нерухомість. Податок на нерухомість я маю на увазі не фізичні особи, тому що податок на нерухомість від фізичних осіб – дуже маленька питома вага, а податок на нерухомість тих суб'єктів, які мають в своєму користуванні, на своєму балансі майно. Це будівлі, і, звичайно, у них зобов'язання були, а коштів, щоб їх сплатити, всі зобов'язання. В цьому році ми бачимо все-таки, що почав бізнес, почав працювати. Звичайно, це не довоєнний рівень, але тим паче, знаєте, мабуть, такий як фактор, коли ми бачимо кількість автомобілів на вулицях. Раніше ми дуже, так сказати, возмущались, да, коли там пробки, все інше. А сьогодні, безпосередньо я радію, коли є затор на дорогі, значить, є автомобілі, в цих автомобілях є люди, а люди, коли знаходяться в нашому місті, як в будь-якому, вони працюють. Тобто вони працюють, вони є робочі місця, вони на території нашого міста створюють отой валовий внутрішній продукт. З однієї сторони, вони сплачують нам податки, нам на рівень держави сплачують. З другої сторони, вони отримують зарплату на своєму робочому місці, яку приносять в сім'ю, цими коштами вони сплачують. Тобто я більш таку длінну розглядаю таку дорогу,
проходження цих коштів. Сплачують за комунальні послуги, сплачують там, наприклад, за навчання, хто, і потім знову ж вони повертаються в вигляді податків до бюджету. Тому це такий, з однієї сторони, можливо, суб'єктивний фактор. Тобто ми бачимо, що в цьому році поступово бізнес починає працювати і, звичайно, говорить до воєнного рівня дуже, якби ми розуміємо, що складно, тим паче ми бачимо сьогодні, що кожний день вночі, що твориться, і навіть ті автомобілі, які стояли біля переправи, ми ж розуміємо, якщо навіть це не одеські фірми, але автомобілі втрачені. Тому так, за рахунок цих джерел у нас і надходження. І ще один показник, який ми дивимося, це не лише відсоток, це я сказала за планові показники, але у нас є такий показник, як і порівнянні з минулим роком. Якщо говорити в порівнянні з минулим роком, то у нас в цілому надходження збільшилось тут навіть більше. У нас збільшилось майже на 1 мільярд гривень або 115%. Але сьогодні це ми далі скажемо, що важливий показник не лише 22-й рік, а довоєнний 21-й рік. Тому багато показників ми порівнюємо саме от надходження і в цілому до бюджету, і податку на доходи фізичних осіб в цілому, до показників, ну, наприклад, 9 місяців 21-го року, тут у нас збільшення 1,5 мільйона гривень або 121%. Тобто в цілому показники, ну, будемо говорити, як якщо не дивитись в порівнянні з іншими громадами, то вони якби нормальні. Вони, ці показники, ці надходження дозволяють нам забезпечити в першу чергу всі ті повноваження, які ми повинні виконувати. А якщо говорити за повноваження, то це в першу чергу і те, що міський голова неодноразово підкреслював, що наш бюджет в цьому році і в минулому році соціально-воєнний, і воно так і є. Ну, ви вже згадали про те, що від бізнесу зростають надходження. Мені цікаво буде почути, що тут на прикладі проілюстрували, яка динаміка тут зростання прибутків від бізнесу, як малий бізнес відроджується. Ми все ще можемо так кваліфікувати, що йде відродження бізнесу. Ну, я, мабуть, би таким орієнтиром, маячком, як говорять, я би привела такий податок, як єдиний податок. Тобто це якраз малий і середній бізнес. Ну, вже на конкретних цифрах, скажімо, сьогодні за 9 місяців, якщо в минулому році у нас надійшло чуть більше, ніж 1 мільярд 100 мільйонів, то за 9 місяців цього року надійшло 1 мільярд 200. Але якраз це той показник, який був нестабільно протягом 9 місяців. З кожним місяцем ми нарощували темпи, ну, в цілому. Тобто збільшувалась кількість платників і збільшувалась, звичайно, сума. За, я так, можливо, це за півроку, там, за 5 місяців у нас було невиконання, планові показники виконувались, але в порівнянні з минулим роком у нас було зменшення. Тобто якраз це той показник, і хочу сказати, що єдиний податок у нас після податку на доходи фізичних осіб займає друге-третє місце по своїй питомій вазі. І це той показник, який і показує відродження ділової активності наших підприємців. Інші підприємства, платники, будемо говорити, з реального сектору економіки, це великі підприємства, звичайно, і залізниця, той же порт ми сьогодні бачимо. Да, ми його втратили в абсолютній сумі, в питомій вазі, і ті суб'єкти, які були біля порта, ми ж порт це як центральна, а біля нього було багато там ООО, ТОВ, які сплачували всі податки. Звичайно, ми бачимо отаке зниження в 2022 році, деяке збільшення в цьому році. Тому це також такі показники, які
На жаль, у нас сьогодні, якщо ми будемо говорити за податок на доходи фізичних осіб, то показник питома вага від реального сектору економіки і від бюджетної сфери. Питома вага від бюджетної сфери, якщо в минулому була там 36%, то сьогодні вона, на жаль, доходить до 40%. Тобто це говорить про те, що все-таки економіка ще в повному обсязі не запрацювала. Тобто, щоб ми отримували податок від заробітної плати, яку виплачується працівникам там, промислових підприємств, транспорту і таке інше. Якщо б цей показник від бюджетної сфери понижувався, то це було б краще. Хоча ми забезпечуємо виплату працівникам бюджетної сфери своєчасно і в повному обсязі. І по тим нормативам, які сьогодні є, по тим вимогам. А як в цілому бюджет довоєнний, ну, скажімо, відносно мирний час, 21-й рік, відносно мирний час, відрізняється від бюджету, від суми бюджету 23-го року? Ні, по сумам, я сказала, якраз в цілому по сумам у нас йде динаміка позитивна. Динаміка позитивна? Так, звичайно, це буде, якщо аналізувати, це ми вже переходимо до іншої теми, і це болюча тема, це податок на доходи фізичних осіб, який у нас, якщо порівняти 21, 22, 23 рік, звичайно, податок на доходи фізичних осіб, я маю на увазі військовослужбовців, він значно зріс. Ну, якщо так своїми словами по-простому пояснювати, то коли ми планували бюджет 2023 року, звичайно, особисто в мене були більш оптимістичні прогнози. І коли з працівниками, з колегами я обговорювала, я говорю, ми плануємо так, що перша половина 2023 року ми будемо отримувати податок на доходи фізичних осіб з військовослужбовців, ну, в тому обсязі, який ми порахували, а другу половину у нас зменшується надходження від військовослужбовців, але будуть збільшуватися надходження, знов-таки, як я говорю, від реального сектору економіки. Хто такі військовослужбовці? Бо в загальній масі, це ті, які вчора працювали на якомусь промисловому підприємстві, які працювали в якомусь ФОПі, в товаристві, в наших закладах охорони здоров'я, в наших закладах освіти, чиновниками і такими іншими. Тобто вони повернуться і будуть сплачувати той же податок, але він буде вже не від військовослужбовців, тому що по військовослужбовцям там такий окремий є код, який ми чітко бачимо. А будуть сплачувати. Оце такі саме мої були плани. На жаль, ми бачимо те, що ми, як говориться, сьогодні є. Якщо говорити там, ну, абсолютні цифри, до війни ми отримували військовослужбовців там біля 30 мільйонів в місяць, то сьогодні це 100 і за 100 мільйонів в місяць. І, звичайно, ця динаміка протягом всього року, вона якби залишається. Тому це такі, якби, ті факти, які на сьогоднішній день є. І ми, звичайно, ну, не те, що ми приймаємо цей факт так, як він є. Ми не можемо на нього вплинути. Вплинути може одне – це наша перемога, тоді, коли частина військовослужбовців повернуться до мирного життя і будуть створювати, як я говорю, внутрішній валовий продукт на рівні якогось регіону.